Час підбити інформаційний підсумок тижня. До вашої уваги ЧСН постфактум. Виправданий судом, екс-очільник області, один із найближчих соратників Януковича Сергій Тулуб нещодавно відвідав Черкащину. Про це повідомив колишній віце-спікер Верховної Ради і громадський діяч Микола Томенко. За його словами, Сергій Борисович особисто ознайомився з документами про його непідсудність на території України та почеркував зі своїми колишніми колегами в області. Микола Томенко обурюється, що судді виправдали головного регіонала Черкащини. Нагадаємо, нещодавно черкаські суди вирішили не обмежувати право на пересування екс-губернатора та зняли арешт з його земель на Київщині. Ну, це ганьба і для України, і для Черкащини. Той факт, що після всього, що відбулося тоді, в так званій окупованій Донеччиною Черкаської області, Тулуб приїхав тут, почеркував своїми друзями, значить, і сказав, що тепер уже йому не обов'язково в своїй віллі в Іспанії, чи в своєму будинку в Криму, чи в квартирі під Москвою ховатися, а він уже великий начальник і може по Черкащині їздити. Тому біда наших правоохоронних органів полягає в тому, що вони 90% піаром займаються. Вони мріють про новосілля. У Черкасах пайовики новобудови по бульвару Шевченка 150 майже 2 роки чекають на можливість заселитися у власні квартири. Мовляв, через скасування Державної архітектурно-будівельної інспекції містобудівних умов на забудову багатоповерхівки об'єкт досі не можуть здати на експлуатацію. Справа дійшла навіть до адмінсуду. В цьому під'їзді в мене квартира, в цьому будинку, на 4-му поверсі. Черкащанка Марина вже втомилась разом із родиною поневірятись по винайнятих квартирах. 2 роки тому вона з чоловіком придбала житло у ЖК «Симфонія» по бульвару Шевченка 150. Тоді забудовники пообіцяли під ключ здати помешкання через 8 місяців. Утім, і досі Марина про власну квартиру лише мріє. Тут буде вітання. В принципі, в даний момент можна заходити робити ремонт. Є котел, газ підсоєднений, є газоаналізатори. Є счетчики, які вже єдине, нема в трубах газу. Вже поміняли 3 квартири, поки от не можемо ніяк заселитися. Застройщик постійно тягне час, об'ясняє тим, що то дабі там, то з газом проблеми, мол, вони монополісти, і от приходиться під них підстраюватися. І таких, як Марина, ще 270. Нещодавно забудовники востаннє пообіцяли власникам квартир, що 15 серпня вони нарешті можуть заселятися. Будинок в нас на стадії готовності повністю. У нас заплачений пайовий внесок місту, у нас заплачені всі податки, у нас готова повністю вся документація. У нас є світло, газ і вода. Утім, цьому завадила Державна будівельна архітектурна інспекція, яка скасувала дію містобудівних умов і обмежень на забудову, виданих ще у 2015-2016 роках. Головний архітектор Черкас Віталій Чернуха дивується, адже порушення, на які вказало ДАБІ, несуттєві. На наш погляд, це смішні підстави. Ну, наприклад, не врахована пункт 13 звучить в іншій транскрипції. Не написано там за інвалідів, про людей з обмеженими фізичними можливостями написано було в 9 пункті. Вони кажуть, потрібно було в 13. Теоретично це дрібниці, настільки смішні. Будинок вже стоїть. Відтак, Департамент архітектури та містобудування Черкаської міської ради подав позов до Черкаського окружного адміністративного суду на скасування цієї постанови. На перше судове засідання прийшли також і пайовики. Утім, справу по суті не розглянули і судове засідання перенесли. Сьогодні відбулося процесуальне правонаступництво з одного відповідача на іншого. Замінили ДАБІ в Черкаській області на ДАБІ України. Відповідачем зараз по даній справі буде ДАБІ України. В управлінні Державної архітектурної будівельної інспекції в Черкаській області вказані порушення дріб'язковими не вважають. Мовляв, усе згідно із законом і лише на користь самих пайовиків. Наприклад, одне з вагомих порушень на земельну ділянку за адресою бульвар Шевченка 150 було видано містобудівні умови та обмеження 2 рази, 2 різних. Адже законом визначено, що на одну земельну ділянку видаються тільки одні. Зараз важко встановити, які на даний час, на той час були дійсні. Ми перевіряли безпосередньо тільки за наказом Державної архітектурної інспекції України тільки містобудівні умови та обмеження.
в саме будівництво, в іншу документацію. Ми не втручались, тому не припиняли будь-яке будівництво, не забороняли це все. Зона відповідальності місцевої влади. Пайовики все ж сподіваються, що в суді проблему вирішать на їхню користь, і вони нарешті зможуть розпочати облаштовувати власне житло. Села без ліків. 9 населених пунктів у Канівському районі на Черкащині лишилися без медикаментів. Люди змушені долати 25 кілометрів, аби дістатися найближчої аптеки. Останнє у селі Межиріч припинило роботу 4 місяці тому. 93-річна Одарка Потужня вже 4 місяці не знає, де придбати ліки. Найближча аптека за 25 кілометрів. Звісно, потрібно. Ну а як? А чого ж не потрібно? Ти куди ж заболіла людина, ось до мерсі, до аптеки цієї Межиріці, і тут вона нужна. Хтось замовляє ліки односельцям, які їдуть до райцентру, а хтось позичає у сусідів. Єдина аптека на 9 сіл не працює. Немає, щоб хто оце добився, щоб оце хоч аптека ж у нас була, хоч би на оці села аптеку відкрили. І оце ми так, якщо тут вспієш сісти в автобус, то вспієш, візьмеш таблетки. А як немає, то перебиваємося, може в сусіди питаються, може в тебе такі, може в тебе, як мені тріоксиділін часто треба, бо мене давлення піднімається. Диклофенак, бо відказують руки і ноги. А де? А ну то поштарка було, хоч принесе з Межирича. Попрошу її, а зараз закрита ж аптека. Поруч з аптекою – сільська лікарня. Проте і її пацієнтам лікуватись нічим. Майже на 9 сіл вона в нас була одна. А ліки ми їдемо в Канів. Тепер взагалі нічого немає. І хто знає, коли воно у нас там що буде. Аптека на замку з квітня. Фармацевт звільнилась, а нового працівника не знайшли. Склалось так, що умови праці були не півставки і не оплачували, мала заробітна плата. І плюс до того приміщення холодне, взимку не опалюється. Відкрити заклад хоч завтра готова її директорка. Фармацевта шукає ще з весни. Єдинственна аптека в Межиріч, де працював фармацевт не пенсійного віку, но уйдя за власним бажанням з роботи, вона єдинственна, хто сьогодні фармацевт, і робота аптеки в Межирічі прив'язана тільки к тому, буде цей фармацевт йти на роботу чи ні. А без фахівця роботу аптеки не поновити. Місцеві медики пропонують два варіанти вирішення проблеми та готові допомогти. Я бачу основний варіант проблеми. Світлана Васильівна хай виходить на роботу і працює. Другий варіант. Ми відкриваємо тут аптечний пункт. Якийсь у сільських місцевостях є. Для цього хоч раз у неділю треба привезти ліки. Для цього треба, щоб сільська рада нам відремонтувала один кабінет. Потім виділяли в неділю на місяць хоча б 30 літрів бензину. Ну для цього сільська рада, яка нам за 5 років, 6 рік тут роблю, копійки не дала. Місцеві жителі зверталися в обласну раду, проте чиновники вирішити проблему не можуть. Приміщення, яке належить області, віддали в оренду ще у 2012 році. Ми не можемо, як власник цього цілісного майнового комплексу, і за умовами договору, і, в принципі, відповідно до чинного законодавства, ми не можемо впливати на господарську діяльність цього орендаря. Це питання ми обов'язково обговоримо на засіданні комісії охорони здоров'я. Я думаю, що найближчим часом ми повинні знайти виходи з цієї ситуації. Поновити роботу аптеки найближчим часом може тільки поява нового фармацевта. Проте поки охочих працювати в закладі немає. На березі дохла риба та раки, а біля річки – жахливий сморід. Півтони риби загинуло у Дніпрі на Черкащині. Пляж біля села Васютинці Чорнобаївського району весь устелений рештками водної фауни. Екологічне лихо такого масштабу місцеві спостерігають вперше. Та риба, яка знаходилася на березі в неділю, зараз ми бачимо, її знаходиться в воді. І можна зробити припущення, що все дно знаходиться в такому стані. Ці фото зробив Григорій Душейко у день початку екологічного лиха. Він саме приїхав на пляж із родиною. Каже, в суботу тисячі бичків випливли на мілину, а в неділю уже лежали на березі. Побачили картину, яку, в принципі, я в житті не бачив. Вся ця риба, яка минулого дня була живою, вся лежала на березі шаром, як мінімум, в коліно. Говорити про те, що скільки лежало на метрі, я думаю, що кілограм 40-50 його знаходилося.
Півкілометра побережжя повністю устелене бичками, раками, равликами та мальками різних видів. Едуард Буянов із меншими братами уже тиждень не був на річці. Ну, запах там такий поганий, вигляд теж поганий. Той рік такого не було, оце тільки цей рік. Лише на березі працівники рибоохорони зібрали півтонни риби. Ще чимало лишилося в плавнях чи потонуло. То в середньому у нас вийшло на метр квадратний, приходилося 97 рибин. Але риба вся бичок. Другої риби ніякої не було. Могла бути, що висока температура. Висока температура, і за цього малий кисень в воді, і могла б пройти загибель бичка. У рибоохороні кажуть, серед імовірних причин – висока температура води та забруднення річки небезпечними відходами підприємств. Зараз виясняємо, яка причина. Взяли проби води, здали в лабораторію. Коли будуть аналізи, тоді ми можемо щось конкретніше сказати. Вода цвіте і може бути все. Така гибель риби призведе не лише до забруднення водойми, а й до суттєвого збіднення фауни в акваторії. А на її відновлення потрібні роки. Полювання на курців. У Черкасах набрала необхідну кількість голосів електронна петиція проти куріння на зупинках. Тепер поліція пильнуватиме черкасців із цигаркою ще прискіпливіше. Про шкідливість куріння та де тютюнозалежні можуть курити, не порушуючи закон, розповість Віталія Ністратенко. В ефірі Черкаська служба новин. У студії працює Ольга Хорошко. Слухайте нас на хвилях 91,4 у Черкасах. Ольга Хорошко – радіоведуча. Щодня проводить по декілька випусків новин, тому голос для неї – найбільший скарб. Дівчина не курить, але часто вимушена дихати димом від цигарок. Дуже часто зранку, коли я налаштовуюся на роботу, прокидаюся, я відкриваю вікно, аби подихати свіжим повітрям, і що я бачу, що біля вікна прямо стоїть якась компанія або просто людина і курять сигарети. І цей весь дим, відповідно, сквозняком, вітром в моїй квартирі, в моїй кімнаті. У Ольги алергія на тютюновий дим. В неї пересихає горло і починається кашель. Був випадок, коли дівчина не змогла провести ефір. Коли я просто приходила, сідала перед мікрофоном, наші звукорежисери, наші випускові редактори уже в ході того, коли я начитувала, говорили, що ні, Оля, сьогодні ти новини не начитуєш, тому що твій голос сьогодні відчувається, що подразнений. Ти хрипиш. Це в нас так робочі моменти, ти хрипиш. Це й не дивно, каже лікар-терапевт Тетяна Карлова. Пасивні курці страждають не менше, тож можуть занедужити на ті самі хвороби. Это и рак легких, это емфизема легких, это заболевание, сосудистое заболевание, это заболевание желудка. Влияет и на голосовые связки, влияет и меняется голос, особенно у женщин. За статистикою Міністерства охорони здоров'я України, кожен сьомий курить. І більшість не задумується, що шкодить не тільки собі. Часто поліцейські штрафують курців в громадських місцях, а у відповідь отримують «А де можна?». Тож в Черкасах лише три офіційних місця для куріння. В Черкасах їх небагато, вони облаштовані на автостанції, є, що біля залізничного вокзалу, там розміщено місце для паління, спеціальна табличка, виділили місце подалі від людей, тобто там навіть є таблички, що місце для паління через там 10 метрів. От вони є в закладах відпочинку, це торгово-розважальних центрах у двох. Також ви можете курити в себе вдома, але і тут є правила. Межі вашого помешкання визначає вікно. Якщо ви сигаркою перехилитесь через нього, це вже порушення. Яких тягне за собою штраф від 50 до 175 гривень за куріння в громадських місцях, а це у під'їздах, ліфтах, на дитячих майданчиках, поблизу закладів охорони здоздоров'я та на зупинках. І 16 грудня 2012-го закон про заборону куріння в громадських місцях набув чинності. За ці 5 років поліція обмежувалася попередженнями або й взагалі закривала очі на порушників. Інспектор зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції в місті Черкаси Анна Найчук пов'язує це із малою кількістю облаштованих місць для куріння. Їх недостатньо, точніше, я скажу, мало, і можна свого роду сказати, коли ти підходиш з курцем поговорити на цю тему, тобто пояснюєш, представляєшся, пояснюєш, що вони скоїли правопорушення, то вони кажуть, а де? Де мені? Тобто це їхнє обмеження ніби прав, тому що нас же не забороняють взагалі курити. Їм повинні забезпечити заклади відпочинку, установи, організації, місця для паління. Із січня поточного року поліцейські виписали лише 26 протоколів. Поліція разом із громадськими організаціями планує звернутися до міської ради Черкас, аби були виділені кошти для облаштування більшої кількості місць для куріння.
Творча еліта залишилася без даху над головою. Рішенням суду Черкаську організацію Національної спілки письменників України виселяють із їх приміщення. Понад 15 років талановиті майстри слова працювали у будівлі за адресою Хрещатик 219, але тепер вони вимушені тіснитися будь-де. У 19 столітті у цій будівлі гостював Тарас Шевченко. За 45 років існування спілка викликала багатьох лауреатів українських та міжнародних літературних премій. Але у 21 столітті письменники виселяють із приміщення через борги. Ці події, що сталися ось, і про які ми говоримо, це наслідок наступу на все українське в Україні. Я ще раз повторюю і те, що я казав в обличчя голови обласної ради. Це винищення українців в Україні. Члени спілки письменників обурені ситуацією. Мабуть, вперше за історію незалежної країни письменницьку організацію не просто виганяють на вулицю, а приймають судове рішення. Це мені нагадало до певної міри 30-ті роки минулого століття, коли наших письменників, патріотів репресували, садили, засилали по Сибірах, де вони знаходили останній спочин. Чому я так говорю? Бо інших пояснень щодо виселення спілки письменників Шевченкового краю із цього приміщення просто уявити важко. Така касація, і такий ігнор, і такий потоп не тільки ж на нас, а на той пантеон наших провідників духовних, без яких України б не відбулося, без яких і їх би не було. Найбільше, що дивує і вражає, що все це почалося із Шевченкового краю. Це прецедент. Немає в Україні такої ситуації, де виселили би письменників. У попередні роки спілка сплачувала символічну оренду – 1 гривню, але у 2017 році її збільшили до 1100 гривень на місяць. Оскільки організація неприбуткова, така сума є критичною. Нині ж балансоутримувач вимагає виселити майстрів пера. Вони не платять гроші, вони ж підписали договір, що вони таку суму будуть платити, вони згідні були. Але ні копійки не заплатили. Аж після того, коли на суд подали вже матеріали, вже в суді вони подали матеріали, вони тоді погасили цей борг. Ми туди зараз якусь структуру поселимо туди, ми матимемо туди кошти. В 10 разів більше, чим зараз, не маємо цих коштів. А ось директор обласного департаменту культури переконаний, діяльність спілки є надважливою для Черкас, області та країни. Нам, як департаменту культури, надзвичайно важливо допомогти у вирішенні проблем цій творчій спілці. На чергову сесію обласної ради буде винесено на розгляд депутатів програму підтримки творчих спілок. Під неї буде виділено фінансування певне, яке і зможе допомогти у вирішенні проблемних питань творчих спілок, зокрема спілки письменників. Управління по експлуатації об'єктів обласної комунальної власності запропонувало спілці перебратися в іншу будівлю – у кімнату, що має в 5 разів меншу площу, а всі масові мистецькі заходи проводити у малій сесійній залі Черкаської обласної ради. Проте голова спілки наголошує – продовжувати діяльність в таких умовах неможливо. Тож де тепер збиратиметься письменницька еліта Шевченкового краю? Питання відкрите. Відтепер живодерів каратимуть суворіше. Штраф, арешт і конфіскація чотирилапих. В Україні набув чинності закон про посилення відповідальності за жорстоке поводження з тваринами. Чи врятує це нововведення беззахисних тварин? Далі у матеріалі. Цю чорняву красуню звати Мішка. Її загорнуту у пакет разом з іншими цуциками і порізаною мамою знайшла перехожа. Мішку забрала до себе зоозахисниця Влада Руденко. За що так познущалися із родини чотирилапих, дівчина не розуміє. А це Зерта, нова підопічна Влади. Її історія не менш сумна. Було 4 рани, у мене до сих пор навіть фотографії поставалися з клініки. Тобто ми повели її одразу від клініку. Там їй поставляли дренажі, тобто там все в гною було, все страшно, такі, як гнойні пробки там у неї прямо були.
Аби живодерам подібні дії не сходили з рук, президент України підписав закон про посилення відповідальності за жорстоке поводження із тваринами. За знущання, побої або інші насильницькі дії, які завдали тварині фізичного болю, хоч і не спричинили тілесних ушкоджень, каліцтва чи загибелі, за залишення тварин на призволяще, у тому числі порушення правил утримання тварин, передбачений штраф від 3400 гривень. Якщо ви завдали шкоди двом і більше тваринам, сплатите штраф від 5000 гривень, або ж вас ізолюють від суспільства на 15 діб. Якщо розправу бачили неповнолітні, кривднику тварин загрожує обмеження або й позбавлення волі на термін від 3 до 5 років. Учасники найбільш обурливих випадків вчинення жорстокості потраплять за грати на 5-8 років. Зоозахисники кажуть, такий закон потрібен, проте факт знущання над тваринами ще треба довести. Закон действительно хороший, но малодоказуемый. В этом законе нужны прямолинейные доказательства того, ну, или издевательства над животными. Надо менять сознание людей. Люди, ну, не понимают, что животное, оно ничем не хуже человека. То есть, потому что ему тоже, ему больно, ему страшно. Норми, що існували до цього моменту, були, ну, дуже м'якими, там якийсь штраф такий в 51 гривню, таке інше. Хоча насправді проблема дуже важлива і дуже серйозна. Багаточисельні дослідження доводять, що багато з тих, хто нелюдів, які потім переходили на людей, так, робили такі страшні речі, вони насправді починали колись із тварин. Тож, якщо раніше покарання за нелюдську поведінку з тваринами у Кримінальному кодексі регламентували лише 299 стаття, новий закон передбачає чітке розмежування видів покарання за ту чи іншу дію. Згідно закону України про жорстоке поводження з тваринами, несуть адміністративну, кримінальну та цивільно-правову відповідальність. Особи мають звертатися у відповідні служби про захисту до тварин, які потім будуть звертатися у відповідні органи поліції. Якщо ви стали свідком жорстокого поводження з тваринами, повідомляйте про це в поліцію. Купувати продукти на стихійних ринках та ще й в таку спеку небезпечно, застерігають лікарі. Втім, на вулицях Черкас не бракує добросердних покупців, які пропонують м'ясо, сир, молоко, яйця, привезені з найближчих сіл, понад дорогою, на газеті, байдуже. Головний аргумент – продукт натуральний і домашній. Чому такі базари слід обходити 10-ю дорогою у нашому наступному матеріалі? Ось такі імпровізовані ярмарки для Черкас не дивина. Парне, свіже, без ГМО, як тільки не рекламують свій крам продавці. І байдуже, що без сертифікатів, адже продукція не проходить жодної перевірки. Пані Надія сьогодні базарює. Як правило, тут купує лише фрукти чи городину. Каже, зручно, адже неподалік від будинку. Щодо молока та яєць, жінка категорична. Звісно, загроза є, тому що хто його перевіряє, цю продукцію? Черкащанка Тетяна переконана, такий вид торгівлі необхідно взагалі заборонити, адже це суцільна антисанітарія. Жінка оминає смаколики з асфальту 10-ю дорогою. Сир, молоко купує лише у крамниці. Нам рекомендувала педіатр наш, то ми брали. А на ринках я просто, якби, і тим більше в таку спеку, я не ризикую. Натомість пані Ніну не бентежить відсутність сертифікатів. Жінка довіряє своїй інтуїції та смаковим рецепторам. Каже, спершу куштує, вже потім купує. Я пробую, що то мені одразу ясно, але якщо кисловато перевіржено, звісно, страшно. Така жаріща, молочні такі не беру, ні сметану, ні молоко не беру. А сирочок, ну я і так не кушаю, я роблю сирники. Ані журналісти, ані поліція стихійників не лякають. Продавчиня сиру, щоправда, коли побачила відеокамеру, враз забула, чому тут і що робить. Ні по чому, не продається. Вже не продається? Так, да, не продається. Я зрозуміла. Знімати я себе не дозволю. Лише за минулий тиждень в області зафіксовано десятки випадків харчових отруєнь. Надто небезпечно купувати на стихійних ринках молоко та молочні продукти, м'ясо і яйця. Лікар-інфекціоніст Людмила Назарова застерігає, що зовні продукція виглядає цілком нормально, але насправді містить небезпечні збудники. Кисломолочне і молоко, там чаще всього стафілококк. Стрептококк и стафилококк – это, конечно, достаточно серьезное пищевое отравление, которое проявляется высокой температурой, рвотой, жидким стулом, и вплоть до того, это токсины действуют, вплоть до потери сознания и даже судорог. Держпродспоживслужба може лише застерігати людей не купувати на стихійних ринках, адже до її повноважень ліквідація таких ярмарків не входить.
На стихійних ринках відсутні будь-які елементарні умови для реалізації харчових продуктів і продовольчої сировини. Там відсутні лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи, які зазвичай є на цивілізованих, скажімо так, агропродовольчих або законних агропродовольчих ринках. Таким чином, вся продукція, яка там реалізується, вона реалізується безконтрольно. Також Володимир Папач попереджає, якщо ви отруїлись продуктами з імпровізованих ринків, покарати продавця недоброякісної продукції ви не зможете, адже суб'єкта, якому можна пред'явити звинувачення, немає. Ось такі топ-теми тижня, що минає. Наступний випуск постфактум. Дивіться оці ж жепорі вже за 7 днів. Гарних вам вихідних!